На телеканалі «2+» стартував п'ятий ювілейний сезон першого телевізійного фестивалю дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка». Як завжди, до фестивалю організатори підійшли більш ніж креативно. Так на всіх учасників чекатимуть зйомки відеокліпів у професійній відеостудії, майстер-класи із відомими та заслуженими діячами культури і мистецтв України, народними артистами, а ще виступи на головних сценах міста та області і гастрольні тури. Гаслом телефестивалю «Таврійська зірка» є слова «Ми діти твої, Україно». Тож і не випадково, що всі свої виступи хлопці та дівчата присвячують рідній країні, Херсонщині та батькам. Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Херсонщині, на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Вам дуже пощастило, що у вас є такі батьки, які вас завжди підтримують, які беруть участь разом з вами у всіх великих справах. А нам пощастило, що є саме такий проєкт, тому що ми не уявляємо сьогодні телеканал без «Таврійської зірки», не уявляємо його без наших меценатів Юрія Геннадійовича, Григорія Григоровича, без членів журі фестивалю, які сьогодні присутні, Ігор Олексійович і Олена Олександрівна. Завдяки вам дійсно творимо такі, я вважаю, великі справи для наших дітей і допомагаємо їм рухатися назустріч мрії. За 4 сезони участь у телефестивалі «Таврійська зірка» взяли понад 4000 дітей з усіх районів Херсонщини і навіть більше. Торік до великої родини «Таврійської зірки» долучилися талановиті діти з Польщі, Грузії та Туреччини, що дало право називати телефестиваль міжнародним. Взяти участь у п'ятому сезоні та стати зіркою блакитного екрану може кожен охочий віком від 5 до 18 років у різних номінаціях – вокал, хореографія, театральне, ораторське та музичне мистецтво, а ще оригінальний жанр і приз глядацьких симпатій. Свої заявки надсилайте на електронну пошту телеканалу «2+».